На день народження Дніпропетровськ отримав чимало подарунків. Один з них від корпорації «Біосфера». Вона спільно з торговельною маркою «Фрекенбок» організувала екологічну акцію під гаслом «Зробимо місто чистим». Усі подробиці – далі у сюжеті. Внесок у святкування Дня міста зробила корпорація «Біосфера» спільно з торговельною маркою «Фрекенбок». Як компанія, яка є українським лідером производства товарів для дому, чистоти і гігієни, це наша місія – робити світ людей чище. До екологічної акції з превеликим задоволенням долучилися десятки волонтерів. Цих молодих людей проблема чистоти вулиць і проспектів рідного міста не лишає байдужими. Многі люди люблять віддихати на зеленій травці тут. Я вважаю, що гораздо приємніше віддихати на чистому місці, ніж в окруженні мусора. І тому іменно ми зібралися тут, щоб зробити город чище. Озброївшись біорозкладними пакетами для сміття торговельної марки «Фрекенбок», волонтери впродовж усього святкування підтримували чистоту на набережні Леніна. Городяни таку акцію схвалили на 100%. Мені здається, просто якщо людина хоч раз поучаствував в такому мероприятии, він би вже наступний раз лишний раз не бросив би на пол эту бумажку или бутылку или ещё что-то, как бы уже прививалось бы с детства, вырастали бы более культурные люди европейского уровня. Можливо, зовсім скоро у проведенні подібних акцій не буде потреби. Корпорація «Біосфера» своїми діями довела – чисте місто виглядає набагато привабливішим. Культура горожан дуже виросла. Да? Сьогодні просто гораздо менше мусора, ніж минулі роки. Говорить про більш високої культури наших людей, об уваженні к нашому любимому місту, який ми цінимо, знаємо і іскренне любимо. Маргарита Риброва, Віталій Правдюк. Деталі.